10:25 за Києвом. Ви дивитесь програму «Опоріг». І зараз розкажу коротко про головні новини цієї години. Секретар Ради нацбезпеки та оборони Олександр Данилюк розпочав робочий візит до Сполучених Штатів. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуку. Посадовець вже провів дві зустрічі з радником президента Сполучених Штатів генералом Кітом Келлогом, а також із спецпредставником Держдепу Куртом Волкером. Подробиць перемов наразі не повідомляють. Національний банк скасував результати торгів пулу активів Дельта-банку. Про це повідомляє прес-служба регулятора. Причина такого рішення – можливі маніпуляції, внаслідок яких майно реалізували за заниженою вартістю. Нагадаю, олійно-жирнові комбінати на Одещині та інфраструктуру порту Чорноморськ, що перебували під заставою, придбала компанія «Скай» бізнесовця Андрія Веревського. Початкова ціна лоту становила 870 мільйонів гривень, але активи продали всього за 180 мільйонів. Результати оприлюднять до 1 березня. Уряд проводить перевірку постачальників комунальних послуг щодо маніпуляцій з тарифами. Про це у своєму твіттері повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Нагадаю, раніше у Кабміні анонсували масову перевірку теплокомуненерго та відкриття реєстру власників комунальних підприємств. Пустив на територію військового аеродрому пограти в пейнтбол. На Чернігівщині затримали офіцера, що одержав хабара від представників приватного підприємства. Про це повідомляє прес-служба військової прокуратури. За допуск цивільних на військовий об'єкт зловмисник узяв 3 тисячі гривень. Також пообіцяв допомогти при оренді ділянки. За це одержав ще 500 доларів. Президент України всерйоз взявся за контрабанду. Днями Володимир Зеленський пообіцяв звільнити тих голів митниць, які не можуть впоратися із цим явищем. А напередодні оприлюднили указ, яким гарант запроваджує серйозні зміни у роботі митниць. Послухаємо. За там роки незалежності, на жаль, Україна перетворилася на такий собі хаб для світовий хаб. Я не побоюся цього слова, тому що контрабандні сигарети для того, щоб потрапити в Європу через Україну, приходять в Україну з усього світу. Це і Китай, це і Арабські Емірати, це і Білорусь, і Молдова, і непідконтрольні території. Ну, я хочу з радістю представити вам гостя нашої студії. Це Ярослав Телешун, кандидат політичних наук. Добрий день, пане Ярославе. Добрий. Ну, давайте з вами поговоримо про ініціативи президента Зеленського. Взявся за контрабанду, каже, ну, це одне з пріоритетних його завдань. Які ваші прогнози? Чи вдасться швидко і якісно провести ось такі всі зміни на митницях, Володимир Олександрович? Ну, навряд чи ініціатива гарна, безперечно. Тобто боротьба з контрабандою – це є актуальне питання, яке є важливим для суспільства. Тобто у нас суспільство, думаю, більша частина його підтримує ідею боротьби з контрабандою. Тут зовсім інше питання, насправді, наскільки це швидко і ефективно вдасться. Тобто, звичайно ж, питання, якщо 28 років незалежності вибудовували систему контрабанди, то навряд чи її можна подавати дуже швидко, в 1-2 дні. Але в той же час, ну, перші ініціативи, поки що ми не бачимо системних, тому що зрозуміло, тільки нещодавно був назначений голова, пані Фіодов. І ініціативи – це добре, але реально поки що… А що можете сказати про таке призначення? Ви знаєте, важко достатньо говорити, наскільки це буде вдалим призначено. Тому що, з одного боку, ми можемо говорити, що пан Нефьодов достатньо непогано себе зіграв на посту замміністра з впровадженням там Прозоро тощо. Є певні ініціативи, які він озвучив там щодо контрактної митниці, тощо. Але казати, наскільки це буде реально впровадження на практиці і яким чином, ну, поки що зарано говорити щодо цього. Ну, і справді, ви правду кажете, що вже на цих схемах і митники, да, і люди, які вище на посадах, так довго вже заробляють на цьому. Який має бути механізм, на вашу думку, такий, аби, ну, не знаю, мотивувати, можливо, митників для того, щоб їм, знаєте, спокуси не було?
Ну, як я розумію, в найближчий час буде достатньо високий такий рівень ротації в кадрах найвищих посадових осіб митниці, тому що якраз заяви пана президента щодо того, що якщо буде далі продовжуватися, буде заміна керівництва. Плюс ми повинні розуміти, що останні там дні, там тижні були перейменовані різні відділи митниці, якраз для того, щоб ми розуміємо, да, згідно чинного законодавства, перейменування різних інституцій митниці дає можливість скоротити штаб і замінити і відправити у відставку тих чи інших осіб. Тому я думаю, перш за все, це буде ротаційний перший такий крок. Зовсім інше питання, а що далі? Да? Тому що ми справді розуміємо, що схеми в Україні вони вже вжилися, вони стали частиною функціонування митниці. І тут питання, чи заміна окремих людей дасть можливість змінити системну діяльність митниці. Тому що я ж думаю, що для запиту, якщо ми говоримо про запит українського суспільства, то є запит не на зміну конкретних там особистостей, хоча й на це є, а заміну системи діяльності цієї митниці, щоб митниця стала справді тією структурою, яка захищає інтереси громадян. Ми розуміємо, що митниця – це така золота жила. Безперечно, знаєте, жартують, кожен громадянин мріє, щоб ми хоча б на рік дали 1 метр кордону в користування вільне. Тобто зрозуміло, що якщо ми говоримо про митницю, це справді золота жила. За різними оцінками, там ми можемо побачити майже всі ті транші, які ми отримали від Міжнародного валютного фонду, інших міжнародних структур, ми могли би отримати від митниці, якщо вона працювала прозоро. Безперечно, але у зв'язку з тим, що вона надає такі можливості, ресурси, це і створює свої проблеми. Ніхто не хоче ділитися з цими схемами і доступом до цих ресурсів. Ну, бачите, у команді Зеленського кажуть, що Україна перетворилася вже давно, причому на світовий хаб з контрабанди сигарет з Європи, до прикладу. Цікаво, які ще, в яких ще товарах ми займаємо лідируючі позиції? Ну, щодо товарів не знаю, це треба якраз питання до митників і органів, які займаються контролем за діяльністю митниці. Але, ну, справді проблема з там сигаретами і іншою контрабандою є, ми можемо згадати навіть залученість і участь наших представництв, там, посольств, консуль тощо. Тобто вся система пронизана не тільки митницею, а й інших державних інституцій, які там в тій чи іншій мірі співпрацюють. Це про боротьбу з контрабандою, зокрема, на митниці і взагалі реформування митниці, ну, говорили ледь не всі президенти, які приходили, да? Але якось так траплялось, що це все залишалось на рівні обіцянок. Да? З чим ви це пов'язуєте? Чому жодному, да, з політиків так і не вдалося реформувати цю систему так, щоб вона працювала, ну, бодай, не знаю, давайте далеко не ходити, як у Польщі. Ну, знаєте, жартуємо, кожен наш політик, хто намагався вступити в боротьбу з митницею, програвав цю боротьбу. Тобто митниця перемагала і різні, скажімо так, преференції, які вона давала політику, давала йому можливість змиритися зі своєю волею. Да? Так як в нас жартують, у нас кожен політик хазяїн слова, слово дав, слово забрав. Тому боротьба дуже часто справді ставала, як знаєте, певний кліше там напередодні виборів чи інше, як можливість показати, от, бачите, я готовий вирішувати одну з нагальних проблем. Але після там виборів чи інших, скажімо так, критичних моментів, коли залежить від цього там доля того чи іншого політика, питання відкладалося трохи у кишеню. Тобто, звичайно ж, є загроза, що це може бути. Тут питання в тому, щоб справді у цей момент достатньо жорсткої риторики президента Зеленського на митниці з головами очільників митниці, вона не стала, скажімо, да, погрозами, вона не стала, знаєте, як кульмінацією. Тобто тут якраз, зраховуючи, що у Володимира Зеленського є досвід, скажімо так, шоу-бізнесу, і от момент публічного виступу в сфері шоу-бізнесу достатньо часто є самою кульмінацією. Тут важливо, звичайно, якщо ми говоримо про справді кардинальні зміни в митниці, щоб цей момент став не кульмінацією, а лише початком і майданчиком для подальшої системної зміни і функціонування митниці. Ну, що цікаво, експерти кажуть, ось після того, як пан Зеленський там погрожував звільненням, да, і запитував, чи можемо ми звільнити цього голову. Деякі експерти кажуть про те, що, ну, пану президенту треба було б трохи законодавчу базу, да, так підтягнути, тому що ну, не можна запитувати, да, чи ми можемо звільнити. Можемо, звичайно. Да? Ну, тобто, як, з чим ви ось це пов'язуєте? З виборами? Ну, чому саме за контрабанду? Чому не за охорону здоров'я взявся президент? Я не знаю, не за соціальну сферу? Чому з контрабанди почав?
Ну, зрозуміти, просто якщо ми говоримо про будь-яку сферу, то перш за все ми повинні розуміти, що достатньо складне, тим паче, якщо ми говоримо про сферу охорони здоров'я, то це складна проблема. Там її вирішити так, щоб всі громадяни були задоволені. Контрабанда, вона теж нелегка. А ви тут розумієте, що боротьбу з контрабандою, якщо ти публічно оголошуєш і справді її провадиш, то більша частина суспільства підтримує цю ініціативу. Звичайно, люди, які наживаються на цьому, вони не підтримують цю ідею, але як мінімум публічно вони виступати проти боротьби з контрабандою не будуть. В свою чергу, якщо ми говоримо про реформу охорони здоров'я і системи охорони здоров'я, то розумієте, тут якраз завжди буде присутня політична дилема. Тобто, якщо боремося з корупцією, це можливо, якісь гроші тримаються на рахунках, це значить, не рятується чиїсь життя. Тобто проблема, яка по суті повинна бути вирішена, вона одночасно є палкою з двома кінцями. Тобто по одному питанню вона вирішує, іншим вона б'є по громадянам. І звичайно, це буде, знаєте, питання, яке зачіпає інтереси, навіть якщо воно в позитивному руслі вирішиться. То в свою чергу контрабанда то достатньо зручно, тобто проблема, яка є нагальною, яка є важливою для суспільства, і, звичайно, ті, хто живе за рахунок контрабанди, публічно висловити своє занепокоєння, стурботу і так далі, навряд чи будуть. Давайте додамо інформації. Очільників митниці у Волинській, Закарпатській, Львівській та Чернівецькій областях звільнили. Про це у Фейсбуку повідомив виконувач обов'язків голови Державної фіскальної служби Олександр Власов. За словами посадовця, таке рішення він ухвалив за результатами наради в Ужгороді 6 липня за участі президента. Там Зеленський закликав керівників Волинської, Закарпатської, Чернівецької і Львівської митниць написати заяву про звільнення через контрабанду в регіонах. Крім того, президент анонсував початок масштабної боротьби з порушниками кордону та заявив, що потрібно очистити керівництво прикордонної служби та прокуратури Закарпаття. Ось цікаво, чому... Послухаємо пряму мову. Якщо ви не можете зупинити контрабанду, а чого ви не звільнитесь? Просто в мене таке питання. Ну, не, ну ви ж, я ж не кажу, що ви хабарі берете. Ви порядні, чесні люди, напевно. Я так думаю. Ну, I hope, да? Як то кажуть. Ні, мені просто питання. Ну, якщо ви не можете це зупинити, ну, чому ви там працюєте? Наразі роботу митниць, за словами Власова, виконуватимуть фахові спеціалісти з числа керівного складу митних департаментів ДФС. Також посадовець анонсував, що вже до кінця липня на кордоні з Румунією запрацює перший стаціонарний сканувальний пристрій на пункті пропуску Порубне-Чернівецької митниці. Нагадаю, 9 липня президент підписав указ про заходи щодо протидії контрабанді та корупції під час митного оформлення товарів. Цікаво, що це за така система, стаціонарний сканувальний пристрій, чи знайомі ви з нею, де вона вже, можливо, працює, що це за така? Ну, я думаю, що це перш за все треба звертатися до техніків і митників, які займаються цим. Mm-hmm. Да, звичайно ж, я технічні параметри цього засобу навряд чи зможу розповісти і розповісти деталі його функціонування. То справді, от питання, пан президент достатньо цікаве питання поставив, що якщо ви не можете вирішити питання і призвести до результатів, чому ви залишаєтесь на посаді? Знаєте, я би поширив це питання і розповсюдив би його на всіх наших чиновників і політиків. Якщо ви не здатні дати результат, і результат, який вимірюється в соціальних результатах для громадян України. Тому що, знаєте, на всі говорять, що парламент повинен бути ефективним, але в той же час у всіх ефективність парламенту чомусь вимірюється своїми показниками. Тобто деякі нам розповідають, що ефективність параметру вимірюється через його законодавчу функцію, хоча ми пам'ятаємо, що там і представницька, і державоутворюча, фінансова функція у нашого парламенту. Але в той же час, знаєте, всі апелюють, наприклад, до кількості. Так в нас європейські наші колеги не раз казали, що український парламент займається так званим законодавчим спамом, коли пишуть багато законів, а результативність цих законів зовсім інша. Тут питання соціального результату. І от те питання, яке задав пан президент, можна переадресувати абсолютно всім чиновникам і політикам. Якщо ви не на своєму місці і не даєте результату, то чому ви там залишаєтесь? І я думаю, що, от, зокрема, пану президенту буде варто і нагадати це питання там через півроку, через 100 днів щодо його команди, оточення, чи дадуть вони результати. Якщо ні, то, звичайно, можливо, буде питання кореляції, там, корекції команди. Але разом з тим, бачите, замість звільнених голів митниць виконуватимуть обов'язки фахові спеціалісти з числа керівного складу митних департаментів ДФС. Ну, тобто це люди, які вже й працювали з тими людьми, яких звільнили, да? Чи можна робити таку заміну?
Знаєте, з одного боку, да, ми можемо казати, що це ті самі представники тієї ж системи, але з іншого боку, знаєте, треба знайти ж досвідчених людей навіть на перехідний період. Тобто повністю звільнити всіх представників митниці і замінити їх іншими людьми, ну, навряд чи це вийде. Ми, звичайно, можемо там апелювати до досвіду Грузії, де була така практика, коли їх звільнили, але знову ж то треба порівнювати розміри Грузії України і кількість працівників. Це по-перше. По-друге, питання ресурсів, мається на увазі гроші. Хто знайде нам період підготовки, високих зарплат, забезпечення митників тощо. Тобто, звичайно ж, повністю замінити одномоментно навряд чи можна. Але ти знаєте, згадується відома фраза Робі Вільямса, вона стосувалася щодо політиків, але в той же самий час її можна застосувати і до митників. Це те, що політики подібні до памперсів. Чим частіше їх змінюєш, тим здоровіший організм. Тобто тут так само, якщо навіть весь час влаштовувати ротацію серед митного складу, мається на увазі голів митниці, то, як можливо, знаєте, загроза того, що їх можуть замінити в будь-який момент, вже буде спонукати хоча б трохи прозоріше працювати. Дії. Давайте доєднаємо до нашої розмови Ілля Несходовський, директор Інституту соціально-економічної трансформації, експерт реанімаційного пакету реформ. Пане Ілля, добрий вам ранок. Доброго ранку. Говоримо про те, як Володимир Олександрович активно взявся за боротьбу з контрабандою. Як ви думаєте, чому новий президент обрав саме цей вектор як пріоритетний? Ну, перше б я хотів сказати, що це не його сфера діяльності, тому той указ є антиконституційним. Тому що немає права президент надавати доручення Кабінету міністрів. Хоча в цілому напрями, які визначені в цьому указі, є правильні. Зокрема, це питання відкриття інформації про знеособлене, про суму розмитнення товара. Тому ми можемо там побачити такі речі, як, наприклад, розмитнення, умовно кажучи, взуття по 10 центів за одну штуку, при тому, що вони продаються і так далі. Тому напрями визначені правильно, а от як вони будуть реалізовуватися, як буде діяти Кабінет міністрів, це питання відкрите. Наскільки реально, швидко, як це планує зробити Володимир Олександрович, подолати взагалі корупцію на митниці? Тому що ми розуміємо, що на цих схемах сидять роками просто. Це буде повільний процес. Перша позиція – це те, що, звичайно, людей треба міняти. Це ті, хто вже багато років вже мають налагоджені схеми. Зміни, які треба зробити, вони стосуються не тільки заміни людей, а й також технічного забезпечення. Ну, то, а перезавантаження має відбутись на керівних посадах чи взагалі по всій вертикалі структури? Десь приблизно 80% людей, які працюють в митниці, вони діють в залежності від того, яку установку дає керівництво. Крім цього, звичайно, у них низькі заробітні плати, це безперечно, їх треба піднімати, коли ти приймаєш рішення на сотні мільйонів гривень щодо пропуску товарів, а у тебе зарплата 8 тисяч гривень, то це дуже дивно вимагати від такої людини дотримання, абсолютно дотримання і неможливості, щоб він там дотримувався законодавства і не брав хабарі. Тому це також є питання відкритим. Так. Ну і загалом, дивіться, у команді Зе кажуть, що Україна перетворилась на світовий хаб з контрабанди сигарет з Європи, до прикладу. Скажіть, можливо, вам відомо, чим ще ми таким, знаєте, на контрабанді сидимо найбільше? Які ще товари можуть входити до топ? Ну, першу позицію я би хотів сказати, що якщо ми будемо говорити про сигарети, то це проблема Європи, а не наша. Тому що все ж таки сигарети, ми не є хабом, сигарети в більшості випадків виробляються в Україні, відповідно, гроші надходять потім в Україну, тому Європа вимагає, щоб ми з цим безпосередньо боролися. Наша проблема заключається навпаки, коли контрабанда йде з Європи, а тут уже це питання і техніки, побутової техніки, і взуття, і одягу, і автозапчастин. І палива, тобто статті, які товари, які надходять в Україну без сплати податків, це значна кількість. Так. Пане Ілля, ну і ваші поради, як думаєте, з чого варто було б починати оцю боротьбу для того, аби справді наповнити держбюджет, да, і каже експерт, ось, до прикладу, у нашій студії, що, можливо, нам не варто, тоді б ми могли і не брати таких шалених кредитів, да, у міжнародних інстанцій? Абсолютно точно. За розрахунками нашого інституту, втрати на митниці, за самими скромними оцінками, сягає 3-4 мільярдів доларів. А зробити треба, по-перше, дійсно,
починати треба з керівництва, міняти керівництво, і це дуже правильний крок, який зараз здійснюється, тому що саме ці люди є ключовою ланкою для організації контрабанди і, відповідно, не сплати податків при митниці. Це, звичайно, перший крок, але перелік кроків, які треба зробити, набагато ширше. Технічне забезпечення, заробітні плати, утримання, законодавце забезпечення, обмін інформації і так далі. Тобто кроків дуже багато. Перший зараз уже у нас новий керівник, якому є довіра щодо його відповідних доброчесних якостей. І від перші кроки це, звичайно, буде організаційна структура протягом 2 місяців відбуватися, а далі вже будуть прийматися рішення стосовно і тож самих електронних заходів для того, щоб зробити цей процес більш відкритий і контрольований. Дуже дякую вам, пане Ілля, що доєднались до нашого етеру. Нагадаю, глядачам, Ілля Несходовський, директор Інституту соціально-економічної трансформації, експерт реанімаційного пакету реформ. Давайте підсумуємо цю тему, пане Ярославе, разом з вами. А як ви вважаєте, перезавантаження має відбутись повністю по всій вертикалі, чи справді достатньо попрацювати і звільнити голів лише керівників, да, митниці? Питання, що знову ж, звичайно ж, почати треба перезавантаження системи, але тут питання навіть не в особах, а в самій системі. Тобто зміна голів, звичайно, вона повинна початися з цього саме питання. Змінити всю систему митниці, навряд чи ми зможемо замінити повністю всіх людей. Це раз. По-друге, пан президент тут вказав, що і перевірки, і заміни голів прокуратури в Закарпатській області. Ми повинні розуміти, якщо ми говоримо про проблему контрабанди, вона зачіпає не тільки митницю. Це і правоохоронні органи, поліція тощо. Тобто, тому що вони працюють в системі, прокуратура. Звичайно, тут питання заміни всіх людей, воно майже нереально. У нас тільки немає громадян, у нас немає стільки ресурсів, щоб всіх замінювати по всій державі. Тому, звичайно, тут стоїть питання, перш за все, голів, які би справді були б ефективними менеджерами на своїх посаді. І потім вже другорядне питання – це зміни системи. А давайте поговоримо з вами і про інші кадрові рішення і призначення Володимира Олександровича. Власне, президент оновив низку органів новими старими обличчями. Зокрема, 9 липня Зеленський оновив наглядову раду Укроборонпрому. Він звільнив Михайла Згуровського, який очолював раду у січні 2018 року, і призначив Давида Арахамію та Андрія Загороднюка. Крім того, президент повернув Романа Безсмертного у тристоронню контактну групу на перемовинах у Мінську і призначив Юрія Зіневича членом Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Торкнулися зміни і служби зовнішньої розвідки. Тепер там заступником буде заступником голови служби буде Валерій Євдокимов. Ось такі кадрові призначення. Бачите, це ті, які може пан президент робити без згоди на те Верховної Ради, да, парламенту. Але ось із найцікавішого, як на мене, тут в Укроборонпром пан Давид Арахамій, який, до речі, йде по списку пана Зеленського. Як це корелюється у вас? Зрозуміло, що тут якраз назначення йде тій особі, якій довіряє президент Зеленський. Голову наглядової ради Укроборонпрому. Слухайте, ми так багато років казали, що попередній президент оточив себе своїми бізнес-партнерами, друзями. А що відбувається зараз? Розумієте, це стандартний хід для всіх політиків. Коли вони тільки приходять в політику, тим паче, якщо ми говоримо про людей, які не мали до цього жодних відносин і стосунку до політики. Угу. Тобто це зрозуміло перше бажання, а тим паче, коли їх оточує, скажімо так, не зовсім приємне оточення і настрій там вищого законодавчого органу тощо, оточити себе найближчими там друзями, кому ти довіряєш. Тут питання те, що от ми, зокрема, піднімали у вас на попередніх ефірах, що це є перший крок. Після виборів до парламенту тут постає питання, а чи готовий пан президент для корекції свого оточення і представників у владі від нього. Тобто, зрозуміло, на першому етапі, коли треба сформувати цю ієрархічну ланку апарату і оточення, то, звичайно, підбираються найближчі люди. Але потім постає питання, а чи готовий змінити він? Бо якщо аналізуємо попередні роки, то дуже часто бачили, що якраз обираємо нового президента. Спочатку ініціативи цікаві, оточив себе бізнес-партнерами, друзями, тим, кому довіряєш. І на цьому момент далі ротації в апараті і в оточенні чомусь зупинялося. І отут справді питання до пана Зеленського, а чи зможе він і готовий він до того, щоб заміщати ці посади
посади, які на перших порах замістив своїм оточенням, вже справді ефективними менеджерами. Повернення в тристоронню контактну групу Романа Безсмертного. Як ви це оцінюєте, враховуючи те, що ну, він вже був в цій групі? Ну, тут, знаєте, навіть більше тут варто оцінювати з урахуванням заяв пана Безсмертного в період виборчої кампанії президентської. Він досить жорстко критикував Зеленського. Так, да, достатньо жорсткою критикою пана Зеленського, там, зокрема, що він повинен скласти документи і забрати їх з Центральної виборчої комісії тощо. Тут, знаєте, напевно, перше питання – це те, що все-таки, якщо ми говоримо про кадрову політику у Володимира Зеленського, це те, що не вистачає людей, є певний кадровий голод, але тут питання кадрового голоду, на мою думку, зумовлене тим принципом, яким формується оточення і апарат. Зокрема, там з інтерв'ю пана Богдана він сказав, що по принципу записної телефонної книги, тобто кого знаю, тому набираю, пропоную ці посади. Звичайно, якщо ми говоримо про ефективну кадрову політику, то повинні вийти за цей принцип. Угу. Не лише в межах телефонної книги однієї або кількох осіб. Це по-перше. А по-друге, якщо ми говоримо про пана Безсмертного, тут питання знову ж, немає посади і представника від пана президента. І, напевно, цю кандидатуру була запропонована самою головою української місії, мається на увазі Леонід паном Ильич. Кучмою. Да. Який має достатньо тривалу історію співпраці з Безсмертним. Да. Він і достатньо непогані відносини. Тому я думаю, що це якраз його креатив. Креатура була. Да. Але наскільки доцільне таке перепризначення, да, коли вже відбулось за Леоніда Даниловича дві зустрічі у Мінську 5-19 червня. Про наступну дату поки вам відомо, коли? Тому що я не знаю. Поки що ми бачимо, що все висить. Мається на увазі, немає чіткої дати, немає навіть формату. Чи заголів Міністерств зовнішніх справ, чи очільників держав тощо. Так, да, але я в цьому контексті, що дивіться, що зараз відбувається. Президент пропонує новий формат перемовин у відеозверненні до Росії. Каже, давайте залучати Сполучені Штати, Британію, але зустрічатися у Мінську. Тобто, теоретично, це десь близько, да, до мінського формату, певно, що, чи до нормандського, да, неясно. Тут зміна пана Безсмертного. Ну, на що розраховує пан президент? З якої сторони він намагається проявити ініціативу? Ну, тут, знаєте, я, на мою думку, тут знову ж тимчасове заміщення посади по факту було. Тому що мінський процес, ну, він повинен тривати, і це заявляв пан президент. Ну, і тому, це зрозуміло, базис всіх перед всіма абсолютно, да, і тому казати, що буде відсутність якийсь тривалий час певних людей на цих посадах, ну, навряд чи ми можемо говорити. Угу. Тому що повинні кроки, які здійснюють, тим паче, що це одна з виборчих обіцянок президента. Тобто не можна сказати, що немає людини, тому немає справи. А поки підбирається людина і той новий формат, хоча б його уявлення, а як я розумію, у команди пана президента поки що немає чіткого його уявлення, механізму вирішення, хоча б якогось. Ми не кажемо ефективно чи неефективно, але хоча б якогось. Тому заміщується посада хоча б тими, хто би зміг підтримувати на тому рівні, який існує. Так, людина від президента у Нацраді з питань телебачення і радіомовлення після ситуації з телемостом, тим, який не відбувся. Про що це свідчить, на вашу думку, з чим ви пов'язуєте таке призначення? Ну, знаєте, призначення воно в будь-якому разі було б, незалежно від того, був би телеміст, не був би, піднімалося питання взагалі телемосту. Тобто, тут ми повинні знову трохи розводити ці питання, тому що зрозуміло, що питання телемосту – це питання, зокрема, і виборча кампанія, як технологія і інструмент, який використали ОПЗЖ, і достатньо ефективно, я думаю, що воно непогано з'їсть частину електорату, яка б могла би підтримати «Слугу народу» партію на виборах. І зовсім інше питання. Звичайно, голова Нацкомісії з питання там телебачення, вона повинна була б назначити особу. Mm-hmm. Тому що ми пам'ятаємо, що попереднього указ президента був відмінний. Звичайно, повинна була б бути заміщена посада. В свою чергу, я не думаю, що тут кардинальне питання там із телемостом, із телеканалом буде вирішення до виборів, тому що взагалі ця процедура достатньо тривала. Тобто там, да, за процедурою треба відправити лист, це як мінімум там енна кількість днів. Тобто ми розуміємо, що все це буде... Взагалі розширення свого функціоналу, своїх повноважень у Верховної Ради, абсолютно, так? Да. Тобто ми бачимо, що всі намагаються за допомогою цього інформаційного приводу вирішити свої питання. Нацрада намагається збільшити свої можливості і свої функції, і свої повноваження. Певні політичні сили намагаються заробити дивіденди на напередодні виборів. Тобто абсолютно кожен переслідує свої інтереси. Питання в зв'язку з тим, що і перше, і друге, і третє питання, там, воно достатньо довго тривало, там вирішення і повноважень, вирішення перевірки. Тому я думаю, що все це буде відкладено.
відкладено після виборів. А після виборів ми подивимось, наскільки буде вже інтерес і можливості вирішити це питання в тому чи іншому вигляді. Ну і ще до однієї теми. Зеленський звільнив 70 голів райдержадміністрації. Відповідний указ опублікували на сайті президента вчора. Зокрема, відставку відправили очільники в районів у 16 областях та у Києві. Причина звільнення голів РДА – закінчення терміну повноважень попереднього президента України. Нагадаю, раніше президент Зеленський звільнив 20 голів облдержадміністрації. Кабмін вже погодив 8 претендентів на ці посади. Окрім того, нові очільники Львівщини, Закарпаття, Луганщини та Донеччини вже отримали від президента свої посвідчення. Також, ймовірно, сьогодні гарант офіційно призначить нового голову Київської ОДА. Ним стане Михайло Бно Айріан. Він працював в уряді Януковича Азарова, де був радником міністра закордонних справ Костянтина Грищенка. Буквально з попереднім спікером у цій студії говорили про те, що звільнення голів райдержадміністрації, зокрема, не могло відбутися без погодження з Кабінетом міністрів. Чи означає, на вашу думку, це, що сьогодні, якщо є протистояння парламент-президент, то протистояння Кабмін-Зеленський такого немає? Я б тут казав би обережно, ми повинні розуміти, що, знаєте, у нас за ці 2 місяці, що пройшло там оголошення виборів, інаугурації, моментні союзи між різними політичними силами, ситуативні, абсолютно змінювалися. Зокрема, там заяви пана Гройсмана з жорсткою достатньо політикою Петра Порошенка, ми бачимо, що, звичайно, це грає на користь там партії «Слуга народу». Заяви потім пана Разумкова, що, можливо, теоретично, пан Гройсман може залишити на посаді прем'єр-міністра, зрозуміло, це, знаєте, крок на зустріч чинному прем'єр-міністру. Тобто домовленості закулісні, вони ведуться. І, звичайно ж, риторика основних політичних гравців змінюється відповідно до цієї ситуації, ситуативно від своїх інтересів. Тому я думаю, що ми побачимо і до виборів, і після виборів, поки буде формуватися владна вертикаль, ще не раз такі ситуативні зміни і зміну риторики основних гравців. Ну, бачите, кажуть же експерти, що ці парламентські вибори – це вибори за прем'єрство. Ну, безперечно, ми розуміємо, що якщо говоримо про формування уряду, то багато вже хто, зокрема, з експертів каже, що якщо ми говоримо про голову Верховної Ради, то це буде від «Слуги народу». Якщо ми говоримо, в свою чергу, про прем'єр-міністра, то, напевно, це буде від іншої політичної сили, яка займе 2-е місце в Верховній Раді яка України. Яка буде в коаліції, скажімо так. Яка буде в коаліції, да, безперечно. Тому, звичайно ж, ці вибори багато в чому йдуть саме, справді, як інструмент боротьби за крісло прем'єр-міністра України. Ну, а в цьому контексті, дивіться, Володимир Борисович Гройсман, ну, принаймні, соціологи зараз демонструють такий рейтинг, що він не потрапляє у парламент як політична сила, да? Але політичні амбіції прем'єра-міністра ще чинного досить високі, і такі, він би, як думаєте, згодився очолювати уряд за президента Зеленського вже після парламентських виборів? Ну, і здається, пан Гройсман зразу після інаугурації заявив, що готовий співпрацювати з новим президентом. Тому я думаю, що він, безперечно, якщо б така можливість була, залишився б на чолі уряду. Зовсім інше питання, і питання амбіції, це теж справді є. В нього є бажання залишитися в політичному проєкті в тому чи іншому вигляді. А з урахуванням того, що все-таки пан Гройсман достатньо молодий, в нього ще багато років попереду, і він себе бачить, ну, можливо, навіть і президентом теоретично в майбутньому, да? Тому, звичайно, амбіції є, звичайно, є бажання. Тут питання, чи в якому вигляді він залишиться. Тобто всі ці домовленість – це спроба справді зберегти себе в майбутньому політичному проєкті. Можливо, не на чолі своєї політичної сили в парламенті. Можливо, навіть не на чолі уряду. Але в тому чи іншому вигляді, щоб не випасти з політичного і інформаційного процесу. Що дасть можливість там вже через наступні там 5 років, коли будуть парламентські вибори чи інші, знову ж намагатися увійти вже в політичну систему. Віце, за слово, ще давайте поговоримо про голів облдержадміністрації. Як тільки було затверджено Кабміном отих 8, принаймні, да, журналісти і активісти вже розкопали про них інформацію. І, до прикладу, про Бно Айріана, да, стало відомо, що він працював в уряді Януковича Азарова. Власне, що можете сказати з приводу цієї особи, тому що, ну, він керуватиме Київською областю, зокрема?
Ну, я думаю, що засоби масової інформації ще пошукають про нього інформацію, ми дізнаємося ще багато цікавого. Але, знаєте, тут варто говорити ж не про особу. Ми наймаємо топ-менеджера, щоб він вирішив ряд наших питань. Тобто, наскільки він буде ефективним на своєму місці. Ну, я думаю, що ми з часом це побачимо, наскільки він буде ефективний. Але щодо запропонування цієї особи на дану посаду, знаєте, тут апелюємо до цієї тези, яка вже була сказана в ефірі, принцип телефонної книги. Тобто, бачимо систему радників за часів кабінету міністра Азарова. Зокрема, на мою думку, тут, можливо, пан Богдан його запропонував, знову ж була креатура пана Богдана. Тобто, формується абсолютно кадрова політика майже за одним і тим же принципом щодо усіх зараз провідних, скажімо так, осіб, які з'являються у владі. Тобто, це все особисті знайомі, особисті контакти того чи іншого людини в офісі президента. Ну, але, знову ж таки, що цікаво, що це даті призначення, які президент може проводити без парламенту. Буквально завтра буде важливий день у Верховній Раді, четвер, де, можливо, проголосують за кандидатуру Пристайка на міністра зовнішніх справ. Ну, щоправда, якщо комітет погодить, да? Ви, які ваші прогнози по цьому кадровому призначенню від Зеленського? Знаєте, я б спочатку сказав, не якщо погодить комітет, а якщо буде явка. Ми розуміємо, що явки може і не бути. Останній тиждень, ну точніше так, наступний тиждень передбачається, що буде робота в комітетах, але ми розуміємо, що комітети, можливо, будуть на виборчих вже округах, і народні депутати будуть відсутні вже не тільки в тому складі, якому воно є, а ще й більшість буде відсутня в стінах комітетів і Верховної Ради загалом. Тому тут, перш за все, питання справді явки. Чи будуть вони, чи ні. Ну, з врахуванням того, що на четвер вони винесли достатньо велику кількість питань, це і виборчий кодекс все таки залишився, і вони хочуть його закрити. Ну, це передостанній день робочий на цьому парламентському засіданні цієї каденції. Так що будемо бачити, що буде відбуватися завтра. Будемо спостерігати. Дякую вам, пане Ярославе, за розмову. Нагадаю ще раз, гостем у нашій студії був Ярослав Телешун, кандидат політичних наук. Ви не перемикайтесь, тому що вже з хвилини на хвилину зможете в нашому етері наживо дивитися, як президент Зеленський представлятиме нового очільника Київщини. Ми вам покажемо, як це відбувається в прямому етері, в живому етері. Тож не перемикайтесь, будьте з четвертим, з нами цікаво.